Тепер, що стосується Гонтаревої. Півтора роки тому я і мої колеги зареєстрували проєкт постанови про звернення до Порошенка з вимогою звільнити Гонтареву і притягнути її до кримінальної відповідальності за корупційні злочини. Наголошую, півтора роки ми добиваємося звільнення Гонтаревої. Я, до речі, один із небагатьох депутатів, який не голосував за її призначення головою Національного банку. 80 банків, які так звані виведені з ринку, насправді знищені були Гонтаревою, значна частина цих банків були абсолютно нормальні банки, і ці були знищені. Нещодавно були оприлюднені матеріали прослуховування заступника голови Національного банку Рожкової, де вона домовляється із різними банками, як заробляти на валютній виручці, на обвалу курсу гривні і інші корупційні схеми. Саме тому сьогодні я вчергове звернувся до президента Порошенка з вимогою негайно звільнити Гонтареву з посади голови Національного банку. Це вже в сотий раз я звертаюся цієї вимоги до Порошенка. На жаль, він мене не чує з однієї причини. Тому що Гонтарева його влаштовує, тому що Гонтарева вихідець із його бізнесу. Там ціла банківська мафія, яку сьогодні підтримує президент Порошенко. Гонтарева – голова Національного банку і голова фонду гарантування вкладів Ворушилін, який теж виходить із фірми «Рошен». Фонд гарантування вкладів отримує власність усіх тих юридичних осіб, які ставили в заставу своє майно, отримуючи кредити в банках. Потім вони це майно за дішовку продають. І на цьому збагачуються на мільярди доларів. Минулого пленарного тижня Верховна Рада проголосувала закон, яким відшкодовує мільярд 200 мільйонів гривень банку Михайлівський його вкладникам за рахунок державного бюджету. Я питаю, а хто буде платити за це щастя і за це свято? З державного бюджету мільярд 200 мільйонів гривень і винних немає. Я знаю, хто винен. Гонтарева і керівництво Національного банку України. Вони довели до тієї ситуації, коли в корупційний спосіб знищуються банки, потім відповідальність за виплату вкладів громадянам перекладається на державний бюджет, а фактично кожен платник податків платить за корупційну політику Гонтаревої, а вони в цей час виводять гроші, обналічують через валюту, виводять за кордон, і сидять довольні українці дурні, а вони довольні. Саме тому я вимагаю від Порошенка звільнити Гонтареву, звільнити голову фонду гарантування вкладів Ворушиліна і притягнути їх до кримінальної відповідальності за корупційні злочини. Гонтарева персонально відповідає своєю недолугою політикою за зубожіння українців, за вкрадені у них заощадження, за знищення тисяч юридичних осіб і підприємств, які втратили свої обігові кошти, втратили свою власність. Сьогодні ця власність задарма дерибаниться оточенням, наближеним до голови Національного банку і тими, хто сьогодні при владі. А платять за все це українці з державного бюджету, а фактично з власної кишені. Ну, ви знаєте, не набереться у Верховній Раді тої кількості людей, які проголосують за відставку Гонтарева. Будемо, Іван Якович Франко казав, лупайте сю скалу. Процедура звільнення голови Нацбанку передбачена Конституцією. На превеликий жаль, у Верховної Ради немає одноосібного права звільняти голову Нацбанку. Це може бути зроблено лише за поданням президента України. Саме тому я вважаю, що ми маємо максимально тиснути з усіх боків і вимагати від президента внесення подання на звільнення голови Нацбанку. Банку Гонтаревої. До тих пір, поки він її тримає, значить, він солідарно разом з нею відповідає за всі ті злочини, які вчиняє сьогодні Гонтарева. Два тижні тому посли деяких країн зустрілися з Гонтаревою і після цього зробили заяву, що Гонтарева – професійний банкір, кращий часів, банкір всіх часів і народів. У мене порада цим послам, хай вони її заберуть собі, цю кращого банкіра. А ми знайдемо іншого банкіра, який зробить мінімальні ставки для того, щоб підприємство мали можливість брати кредити, тому що в усьому світі національні банки виконують функцію стимулювання економіки, створення робочих місць, а наш Нацбанк тільки грабує людей. Саме з цією метою ми з колегами, 180 депутатів Верховної Ради, підтримали мою із Віктором Галасюком ініціативу, і ми зареєстрували зміни до Конституції України, до статті 99, які передбачають розширення відповідальності і функцій Національного банку України. Якщо сьогодні головне завдання національного
Національного банку – це стабільність курсу гривні, який, до речі, він не виконує. Ми пропонуємо, крім відповідальності за стабільність курсу гривні, покласти обов'язок Нацбанк доступні кредитні ресурси і сприяння працевлаштуванню українців. Я якраз з Віктором Галасюком говорив на цю тему саме тоді, коли цю ініціативу оприлюднено було, і хотів вас запитати. Ну, 180 депутатів підтримують розширення відповідальності зони Нацбанку Україна. А як, скоро буде поставлено у Верховній Раді? Це залежить від керівництва парламенту. Ми вимагаємо, щоб вони поставили. Депутати підтримують, українці підтримують, а Міжнародний валютний фонд і його представники кажуть, що не підтримують. Мені до лампочки Міжнародний валютний фонд. І якщо вони не підтримують те, що потрібно українцям. А я кажу, що будь-які угоди і будь-які договори повинні підписуватися лише з однією метою, щоб давати українцям роботу і зарплату. А якщо вони підписують угоди, які в українців забирають роботу і позбавляють можливості годувати цю сім'ю, ці угоди мають бути розірвані. Зокрема, я вимагаю вкотре від уряду почати переговори, і Порошенко мав би зробити цю заяву вчора на саміті Євросоюзу у Брюсселі, перегляду угоди про зону вільної торгівлі з Євросоюзом. Тому що квоти, які встановлені в цій угоді на постачання, зокрема, сільськогосподарської продукції, вони абсолютно мізерні і не відповідають нашим можливостям. Ми втратили російський ринок, сотні тисяч українців залишились без роботи, ми не можемо без мита продати свою продукцію на ринки Євросоюзу. Нам обіцяли угоду про зону вільної торгівлі, а насправді ми отримали шпарину, куди ми носа свого просунути не можемо.